Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо мандрувати країною звуків. І перед тим, як познайомитись з новими звуками, пропоную вам пограти. Перша гра називається «Зустрічайте гостей». До нас зараз прийдуть гості. Лисичка з барабаном, зайчик з сопілкою і ведмедик з брязкальцем. Ви, малята, повинні за звуком музичного інструменту відгадати, який гість іде. Будьте уважні! Наступна гра – маляр, для якої нам потрібно показати за допомогою язичка, як працює маляр. Відкриємо рот та кінчиком язика проведемо по піднебінню, вперед, назад, як маляр щіткою білить стелю. Це, малята, великий тигр і маленьке тигреня. Послухайте казку про них. У далекій і спекотній Африці жив собі тигр. Він гордовито ходив чагарниками, хащами, відпочивав на галявинах. Коли хтось зі звірів наближався до нього, він сердито говорив «Р, р, р». Був у тигра тата маленький синочок тигренятко. Тигреня теж допомагала татусеві, подаючи голос «Рі, рі, рі». Малята, тож який голос подавали тигр і тигренятко? Звук великого тигра лунає «р, р, р», а маленького тигреняти «рі, рі, рі». Пісеньки не виходить. Звуки можна потягнути, але не проспівати. Звуки маленького тигра і маленького тигреняти можна почути і вимовити. А ось звукові малятка, які допоможуть запам'ятати ці звуки. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчиків, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається. На колір костюмів квадратиків. Синій – суворий настрій, зелений – м'який настрій. Дзвоник на шапочках вказує на те, що звуки «р» і «рі» – дзвінки приголосні. Пропоную вам пограти зі звуками «р» і «рі». Нам в цьому, як завжди, допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є ці звуки в назвах предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоні. Тигр, ліжко, гарбуз, річка, блискавка, зірка, помідор, рак, сир, пензлик, пір'я, равлик. Малята, перевірте себе,
чи правильно ви виконали це завдання. А тепер пограємо у гру «Знайди місце для звука у вагончику». Для цього в нас є ось такий вагончик потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічаються звуки «р» і «рі». Перше місце в вагоні займає слово, де звуки зустрічаються на початку. Друге місце займає слово, де звуки всередині. А третє місце, де звуки зустрічаються в кінці слова. Ну що ж, 1, 2, 3, почали. Слово річка. Звук «рі» на початку слова. Він у нас їде на першому місці. Друге слово зірка. Звук «р» всередині слова, тому він їде на другому місці. І ще одне слово помідор. Звук «р» в кінці слова. Він їде на третьому місці. Ось і всі пасажири зайняли свої місця. Малята, спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів пір'я, сир та рак. Успіхів вам! До побачення!